Ей, алло, алло, не мовчи, скільки б не було в нас причин. Ні, ну подожіть, ну бачите, оці бліки б'ють від світла, і в мене ніби такі великі беньки. До речі, я бачив в коментарях, що ви пишете, що блікує світло. Окей, в мене є альтернатива. Взагалі мені не подобається, що це за чупакабра в кадрі. Боже, є такий варіант. Окуляри без стекла, без скла. О. Коротше, сьогодні, зараз, поки я оце думаю, да, щоб в кадрі якось виглядати нормально, я сьогодні з вами буду обговорювати нові скандали в українському шоу-бізнесі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що витворив Дан Балан і як підставив Тіну Кароль, да, і просто обезцінив всю працю багатьох людей, які відносились до нього і до його творчості з повагою. Обговоримо п'янство Ліди Лі. Обговоримо. Зараз мене подивитися, забув. Потапа, да? У російському клубі і російські пісні. Ей, алло, алло, не мовчи, скільки б не було в нас причин. Так, дивіться, отак. Да? Коротше, це буде, ж розумієте, це буде лайфстайл відео, щоб вам було приємно це мене слухати на фоні. Хоча це будуть вставки, якщо хочете, дивіться. Лайк зразу ставимо, да, на секундочку. Всім привіт! Сьогодні Ванечка прокинувся о 4 ранку з повітряної тривоги, да? Пішов в Жасію в метро. Сьогодні 4 ранку Ваня не спить. Лайк. І Ваня ще знімає відео. І ще не тільки Ваня. Ну, Ваня ще сьогодні зайнятий, але молодець, да, Ваня? Ваня ж хотів з вами контакт, вийти на контакт, тому що так як я трішечки не в ресурсі, тому що зараз ретроградний Меркурій, і все, що я співаю в цій пісні, воно просто збувається, збулося моментально. Давайте поговоримо, давайте розберемося, що відбувається в цьому шоу-бізнесі. Почнемо ми з нової новини, яка от буквально от з'явилася в просторах інтернету. Дан Балан попросив заспокоїтися всіх фанатів Тіни Кароль і Дана Балана і нарешті поставити крапку в їх історії Романа. І тут ситуація, що він не просто попросив, да? Типу, ну що все. Тут просто вийшло так, що люди, які старалися, які вели фан-аккаунти, да? Ви знаєте, що у Тіни Кароль є декілька фан-аккаунтів. Це Фантіна, Дантіна, у них якийсь срач був між собою. Ну то ладно, то я не знаю. Ще, по-моєму, там є якийсь хардкор Юлія Сарніна, Тіна Кароль. І я, звичайно, слідкував, я бачив багато і в Тіктоці, і в Ютубі, і в Інстаграмі, звичайно, ці відео, фото з Тіною Кароль, з Даном Баланом. Звичайно, я завжди знав, що це видумана історія. Ще тоді, давно-давним, що це все піар-історія, ще до того, як Володимир Забадюк десь там на своїй лекції сказав, що це видумана історія. Коли ти створюєш собі певний образ, певного героя, ти не можеш повірити в те, що на лекції, коли Володимир Заводюк каже, що типу, це була піар-компанія, зрозуміло, що ти не хочеш в це вірити. Ну, я такий думаю, ну, блін, ну, нарешті, да? А Дан Балан весь час мовчав. І з одного боку, Дану Балану мовчати було вигідно про це, тому що він мав величезну підтримку від української фан-бази. В Україні його слухали, в Україні слідкували за ним, і це приносило йому, ну, активність, якусь медійність в Україні і прослуховування на стрімінгах і так далі. Типа, клас! Дан Балан не коментував ніколи цю ситуацію з Тіною Кароль, і буквально в березні цього року, нарешті за скільки там 5 років, Дан Балан дав своє перше інтерв'ю на румунському радіо. А ви можете повісти Марі в Україна, Știu, da. Vocea Ucrainei, care a rămas oricum un mister pentru publicul ucrainean, ne-a ocupat, da, și Bine. până la urmă noi nu am declarat nimic, suntem împreună sau nu. S-au făcut foarte mult, presa a guduit vreo 2 ani pe chestia asta, se născocea multe povești, se făceau poze Photoshop în fiecare zi în presă, adică era o nebunie în jurul acestei povești. Uite aici titluri, Dan Bălan și Tina Carol, o poveste de dragoste inventată sau relația. Видно, що Дану Балану, от по факту, на всю цю ситуацію, до одного місця, да, ми йдемо по зростанню. І нарешті Дан Балан дропає допис. Хочу звернутися до групи Дантіна, яка тероризує мою сім'ю, друзів і близьке
оточення. Це низько. Як я вам казав, декілька років тому нас з Тіною не пов'язують близькі відношення. Ми не спілкуємось вже 2 роки. Нема сенсу в існуванні вашої групи. Ви живете в ілюзіях, а ваші дії, які націлені на те, щоб приносити вред. А ваші дії, які націлені на те, щоб псувати життя іншим, роблять вашу спільноту небезпечною для суспільства. Коротше, Дан Балан вважає, що ці всі фанфіки, мемчики, фотоколажі з Тіною Кароль небезпечні для суспільства. Зрозуміло, що люди придумали собі певний образ Дана Балана і вірили в нього, що він такий у нас романтик, да? Давайте так, зрозуміло, що кожен артист, він відіграє певний образ. Хтось реально грає його, хтось просто показує своє таке альтер-его, да? Там, типу, ну я ж теж, типу, серйозний, а ось записав ретроградний Меркурій, да? А ретроградний Меркурій записав, знаєте чого? Просто по приколу, тому що думаю, боже, ми не зрозуміли, в якому часі живемо, а чого б мені не подуркувати? Я маю повне право. І я просто показав своє дурне альтер-его, таке, як ви любите у відео, да? Ну, типу, це нормально, це не те, що я граю якусь роль, це просто частина мене, якогось мого настрою. Все. Так само зірки відіграють або показують частину якогось свого альтер-его на сцені. А в житті, наприклад, там Тіна Кароль, Юля Саніна інтроверти, а там, коли вони виходять на сцену, в них включається оця інша їхня сторона. Чому Дан Балан заявив, що Дан Тіна небезпечна для суспільства? Насправді тут є підводні камні. І це така провірена інформація, я скажу, дуже поверхня, да, щоб це не було якась чорнуха. Подейкують, да, що Дан Балан знайшов собі певну дівчину з певного сайту для заробітку грошей, да, привіз її до себе. І деякі люди, які прям захоплені Даном Баланом, почали відстежувати цю дівчину, писати їй погрози, ну, типу там Дан Балан шури-мури з цією дівчиною, да? І Дан Балан вирішив всю цю агресію якихось пару людей, які погрожували тій дівчині, вилити на всю Дан Тіну. Це, знаєте, нагадує історію Джамали і Мелвіна на одному з нацвідборів, коли хтось із мелвінаторів Мелвіна писали погрози Джамалі, а Джамала звинуватила всю спільноту меловінаторів. Я розумію, що Тіні Кароль вже давно давним насрать на ту історію з Даном Баланом, типу, боже, коли воно то ще було. Тіна Кароль хоча б залишається вдячна своїй аудиторії, ну тому що артист — це перш за все зв'язок з аудиторією. Навіть я, коли ви просто пишете коментар, підтримку мене, да, це вже в мене зв'язок, в мене вже з'являються сили знімати відео. Написали, що пісня «Ретроградний Меркурій» непогана. Я такий, боже, я ж, ну, типу, боже, очі засяяли, розумієте? Це зв'язок. Так само Тіна Кароль розуміє зв'язок і цінить кожного, хто пробує про неї допис, хто приходить до неї на концерт, хто купляє ті квиточки, хто слухає якусь її пісню, можливо, невдалу пісню, але слухає. У Дана Балана, як я зрозумів, цієї цінності до аудиторії немає. Виходить, що оці всі роки, да, люди, які робили популярність Дану Балану і Тіні Кароль, по факту, ну, просто це робили впусту. Тому що людина взяла і сказала, ви небезпечні для світу. Телеп яйця в кашу, от чесно. Ну, я в жарт, типу, зробив сторіс в інстаграмі, кажу, щоб фан-групи не пропадали даром, можете їх перейменувати в мої фан-групи. І я просто розумію, що потрібно бути вдячним за, навіть за цей перегляд, який ви зараз дивитесь, да, і витрачаєте свій час на те, щоб дивитися на мене і слухати мій голос. Як в тіктоці деякі пишуть, коли слухають «Ретроградний Меркурій», то голос з туалета, а хтось порівнює мій голос з Кузьмою. Ну, думаю, боже. Кстати, я сьогодні ж, типу, мене аскезу взяв. Я сьогодні послухав повністю альбом «Хробак» від Скрябіна. Я люблю, до речі, Скрябіна, оцю стару музику Скрябіна. Я слухав до того альбом техно, якось там називається, а тут я вирішив прям зануритися в прослуховування старого альбому. Блін, от класно, от я слухав альбом сьогодні Скрябіна, і хочу сказати, що якщо ви пам'ятаєте, хто слухав там альбом «Хробак», наприклад, наскільки там багато експериментів зі звучанням. Я розумію, на той час, ну, про якесь там суперякісне звучання не може йти мови, але там реальні експерименти, там різні структури пісень, там якісь різні ефекти на вокалі. Типу, так цікаво. І
Я такий думав, блін, оце мистецтво. А зараз у нас по факту всі питаються робити якусь комерцію. Але не Вікторія Ніро, кстати. З Вікторією Ніро ми вже всі знайомі. Віка в мене вже не перший раз на каналі. І Віка сьогодні дропнула нову пісню. Знаєте ви чи не знаєте, але Віка дуже талановита, і я залюбки хочу підтримати її реліз, щоб ви також його підтримали, послухали. Бріч – це окремо моє кохання в цій пісні. І Віка робить музику ту, яка їй подобається. Тож, давайте підтримаємо Віку Ніро. Боже, що це було? Ви чули? Перейдемо і послухаємо. Реально класна пісня. Ми перейдемо до якої новини? Давайте до Ліди Лі. Це яка така шляпа якась маленька, це якась більша, а це якась маленька. Коротше. Кстати, ці шляпи вже давно не в моді, а в мене вони є, ну не знаю, коротше. Ліда Лі! Нещодавно український блогер, плітник, чи як це, Богдан Беспалов, да? Злив. Кружечок Ліда Лі, де Ліда Лі під капельницею, чи щось там неї качають. І написав, що це злив, коротше, новина. Ліда Лі злив, Ліда Лі лікується від алкогольної залежності. До цього, пам'ятаєте, було відео, де Ліда Лі, типа, відіграє роль, що вона п'яна в хламіну. Давайте подивимось. Так, типу, пройшла школу від Наталки Могилевської. Ну просто, ну, це просто от підписати так TikTok треба. І тут кружочок, да? Ліда Лі під капельницею лікується. Через місяць я планую повернутися в ресурс. На тімі ретроградний Меркурій. По версії Богдана, цей кружочок з якось особистого чату між друзями, і хтось із друзів Ліди Лі злив цей кружочок. Боже, все, втрата друзів, ретроградний Меркурій, все, все, відмова. Давайте так, давайте почнемо здалеку. Я знайомий з Ліди Лі, я думаю, ви розумієте. Моє знайомство з Ліди Лі почалось такого з негативу. Ліди Лі мене не любила після мого огляду, коли я її порівняв з Марув. І до сих пор мені кажуть, не любить. Ну то так. Кажуть, що мене не любить, ну, ладно. Але, скільки я разів бачив Ліду Лі на заходах, на концертах, на закритих заходах, да? Я ніколи не бачив Ліду Лі п'яну. Я ніколи не бачив, щоб у Ліди Лі було попливше обличчя, чи якісь стекляні очі. Знаєте, що вона вчора бухала, а там замазалась тоналкою, наділа парик і прийшла. І там очі стікали. Я ніколи не бачив Ліду Лі п'яну. Ліда Лі завжди була вилизана, твереза, як огурчик. Запам'ятали, да? І тут новина, Ліда Лі лікується від алкогольної залежності. Чесно? Це мені нагадує піар-історію, коли Наталя Могилевська злила відео, як вона гуляє з дітьми там щось по супермаркету. Пам'ятаєте? Я розумію, що українські артисти намагаються робити оцей шоу-бізнес, так, типу ці інфопривіди, але, ну знаєте, комусь це дозволено, у когось це виходить гармонічно, так? Наприклад, Наталя Могилевська, ми привикли, Наталя Могилевська любить робити шоу, то база. Ну для Ліди Лі, ну, не знаю, особисто для мене, коли Монатік їй створив там певний образ, да, такої лакшерної співачки, дорогої, еліту, валютної, і коли ми робимо інфопривіди, що я набухалась і я лікуюсь від алкогольної залежності, ну, не знаю я. Ну, особисто моя суб'єктивна думка, що це піар-хід. Чому? Тому що, ой, неочікувано у Ліди Лі в інстаграмі зникли всі публікації. А до чого це? А напевно до релізу нового сингла. А напевно навіть не до нового сингла, а до навіть ребрендингу, можливо, Ліди Лі. Можливо, ми побачимо скоро Ліди Лі блонд якийсь або рижу бестію, знаєте, типу. Це все добре. Ребрендинг. Я ще вважаю, що ребрендинг артистів — це випадок один на мільйон. Ну, у кого був
вдалий ребрендинг артистів у Мама Рік. Перед тим, як робити ребрендинг, потрібно реально продумати, чому ти робиш цей ребрендинг. Якщо ти робиш цей ребрендинг, ти маєш розуміти, що ти вже будеш робити ту музику, яку тобі хочеться. Да? Окей. Уявимо, що Ліді Лі кумарив образ, який їй створив Монатік, да? І парик віддав той. Чому б просто? Псевдонім нормальний, всі знають Ліду Лі. Дивіться, може і вона нічого не буде не міняти псевдоніми, окей. Мені здається, що буде якийсь повний переворот, це не просто так. Зараз я поясню чому. Чому просто якось щиро не сказати, що я хочу робити нову музику, давайте спробуємо так, і бути відкритою. Тому що, все-таки, Ліда Лі завжди відігравала якийсь такий, певний образ. Такою правильною, ніби її готували багато років до цієї сцени. І тут починається якісь п'янства, якісь капельниці. Слухайте, давайте подивимось ще раз цей кружочок. Да? Давайте, ви зараз його бачите на екрані. Я от просто не розумію, хіба реально так лікується від п'янства, реабілітацію проходять? Щоб реабілітація весь час з капельницями, це дуже дивно. Дивіться, я ось також, бачите? Мене беруть кров, мене беруть, я теж можу на це підписати це відео, Ваня Рассел алкоголік, Ваня Рассел наркоман. Насправді я здавав кров, плазму для онкохворої людини в той момент. І так само Ліда Лі могла просто здавати кров. Да? А тут ми запишемо кружочок, Ліда Лі лікується від алкоголізму. Мені здається, Ліда Лі прекрасно зараз себе почуває, дивиться це відео. Да, Ліда? І думає, треба вже дропати нову пісню і вже вриватися в шоу-бізнес і постити перший пост в Інстаграм. Але робити такі херовіші інфопривіди, таке шоу-спектакль для такої талановитої співачки, для мене це трішечки незрозуміло. Так, як ми перейдемо до самого великого крінжа сьогоднішнього огляду, я нагадаю, що я до кінця місяця розпродаю курс по мобільному монтажу. Коштує він 599 гривень. На вас чекають 7 модулів. Ось так виглядають модулі. Кожен модуль пов'язаний з монтажем, з штучним інтелектом, з текстом, з переходами, з складним монтажем, з базовим монтажем. Там є таймлайни, де багато різних тем. Ви вмикаєте тоді, коли вам зручно. Також є додаткові відео-туторіали з ефектами. Більш детально про курс ви можете дізнатися і подивитися в мене в Інстаграмі, в хайлайтсах, в цих кружечках, да? Почитати відгуки. І можна відразу його придбати. Доєднуйтесь, ці знання залишаться з вами на все життя. І курс також з вами буде завжди в Телеграмі. І ви зможете в будь-який момент, в будь-який період свого життя повернутися та передивитися відео, та класно змонтувати собі Reels, TikTok та зібрати багато переглядів. Посилання, щоб доєднатися до курсу, є в описі під відео. Потап. Ой, Боже, жарко стало, приймаєте, вже дивіться. Так, давайте ще щось поміняємо, да? Давайте, треба щось вже, третю шляпу якусь, а що ж мені таке? Що придумаємо? Давайте я повернусь до першої кепочки своєї. Потап. О, у нас якраз будуть, потап, хоча в мене тут антитіла. Потап виступив в Німеччині в російському клубі. Виступив він зі своїми російськомовними хітами. Знаєте, згадую я той прекрасний ефір на 1+1, коли Пота розповідав, що він повернувся в Україну творити новий український шоу-бізнес. Я не можу забути цю його репліку. Я приїхав сюди я приїхав додому з великою ідеєю, яка змінить сучасний шоу-бізнес український. Зробити так, щоб молоді виконавці заробляли гроші і допомагали Україні розвиватися. Ахуєнно творить український шоу-бізнес, співаючи для росіян. Вау. Поняття це спільство і для самопочатку, бо це гостре надважливо, тому що нам потрібно з вами сформулювати нову національну ідею, а плацдарму цієї ідеї завжди буде культура, мова і пісня. І пісня. Я викреслив російську мову повністю зі своїх пісень.
мені здається, що його музика, його сенси, ну вони застарілі і вони не актуальні. Вони не в контексті того, що відбувається в Україні, не в контексті трендів, не в контексті музичних вподобань, які зараз. От вам подобається ретроградний Меркурій? От вам сподобається пісня Віки Ніро, а от пісня Потапа вам не сподобається, тому що Потап не в контексті того, що відбувається. І замість того, щоб спробувати віднайти ті сенси, хоча б трішечки один сенс знайти, який зараз тут потрібен в Україні, Потап щось там намагався робити, якісь незрозумілі пісні, сидячи десь за кордоном. Да? І з одного боку хочеться якось там захейтити, розкритикувати його. З іншого боку, а що хейтити? Про що тут можна вже говорити? Це ж треба бути ну наскільки геніальним, щоб я окей, давайте допустимо хороший русский, да? Типа, ну допустимо, там всі були хороші русські. Може, клуб може так називатися хороші русські, да? Да, можна сказати, що Потапу потрібні гроші. Потап співає для росіян, щоб заробити собі гроші для життя там за кордоном. Да? От я, до речі, свій курс по мобільному монтажу не продаю росіянам. На секундочку. І моя пісня «Ретроградний Меркурій» немає її в російських цих платформах. А деякі українські артисти продовжують випускати пісні на російських платформах. Але це буде окреме відео. Якщо ви чекаєте, напишіть в коментарях. Я прям перевіряв, знаєте, заходив через VPN в контакт, я там от дивився, в яке бум. Думаю, ну мало лі, знаєте, мало лі вигрузилось. Нє, нема. Ну то окреме відео, то що зараз начну, то розказую, вже хочеться, щоб вже хочу розказати, але все, майже, стопе. Що мені казати про Потапа? Шкода, насправді, що він не зміг віднайти ті сенси. А для того, щоб віднайти сенси, це моє любиме слово. Боже, згадав ситуацію, коли з Дорофеєвою стояли на мітингу, і в мене був плакат «Головне не сенси, головне свобода». Ну ладно, це ж моє любиме слово. Щоб віднайти хоча б якісь сенси, да? І бути в ресурсі, бути в потоці, потрібно хоча б бути тут. Не тиждень. Не на тиждень приїхати і поїхати, а бути тут. І вжитися в контекст, який тут відбувається. Все. Крапка. Дуже дякую вам. Боже, якась така негативна нота, правда? Давайте якось повеселіше. Давайте, типу, курс по мобільному монтажу. Слухаємо ретроградний Меркурій. Ну ладно, я знаю, що ретроградний Меркурій ви то послухаєте. Давайте Віку Ніру ми послухаємо, да? Доєднаємося до курсу по мобільному монтажу. І взагалі, щоб у вас був сьогодні день топчик-горобчик. Я вас люблю, цілую, ціную. І до зустрічі в наступних відео. Бувайте!